Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чучко. У цьому випуску дивіться про таке. «65-річний тернополянин помер, коли намагався залишити Петриківський геріатричний пансіонат. Вступна кампанія у Тернополі розпочалася на місяць пізніше через пандемію коронавірусу. Як подають документи до виші в умовах карантину? Тернопіль – 16-те місто, куди привезли 20-метровий стяг України під час акції «Прапор єднання». «65-річний тернополянин помер, коли намагався залишити Петриківський геріатричний пансіонат. Про це сьогодні повідомив заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, 11 серпня до поліцейських звернувся директор Петриківського геріатричного пансіонату Степан Глушок, який повідомив, що на території закладу на огорожі виявили тіло мешканця цього пансіонату. Побачила його Ольга Адамчук. Вона працює у Петриківському дитячому будинку, який розташований поряд з геріатричним пансіонатом. Ми його так як знали, що він ходив собі, було ще до карантину, він ходив собі вільно, свобідно. Просто працює там, і випадково ми виділи, що він там. Це випадково, думали, що це, знаєте, як кажуть, одяг виділи. І потім побачила наша дитина. Дитина побачила випадково. Я так ближче не підходила, але виділи, що він лежав. Так. Він висів. Він сів на тому заборі. Ну, він чи серце, не знаємо нічого, причини того і далі, не знаємо. Директор геріатричного пансіонату Степан Глушок розповів, померлий у їхньому закладі проживав з 2018 року. Виявили його переселеним через паркан. Так, пацієнту було 65 років. У нього, як і у всіх інших мешканців нашого, непроста життєва доля. Він втратив зв'язок з сім'єю, мав ряд серйозних захворювань, в тому числі незначні психічні розлади, вікові розлади. От з нього не було ніяких опікунів, тому він потрапив до нашого закладу. Піти в магазин, він міг піти погуляти, він міг піти. Ну, багато причин, які могли бути, що він хотів вийти за межі. Він, можливо, і сам не орієнтувався, куди він йшов. Оскільки пансіонат на карантині через спалах коронавірусу, на в'їзді там пости поліцейських. Вони там чергують цілодобово, контролюють дотримання протиепідемічних норм і стежать, щоб на території пансіонату не заходили сторонні особи. На місці коментувати смерть чоловіка нашим кореспондентам-правоохоронцям відмовилися. Заступник речника Нацполіції області Андрій Василик повідомив, що під час проведення огляду слідів насильницької смерті та тілесних ушкоджень правоохоронці не виявили. Це підтвердили і судово-медична експертиза. Відомості за цим фактом поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з поміткою «природна смерть», каже Андрій Василик. Також, за словами директора пансіонату Степана Глушока, попередньо чоловіка протестували на коронавірус. Результат був негативний. Про це стало відомо після його смерті. Директор обласного департаменту соцзахисту населення Вадим Боярський розповів, що чоловік помер до того, як пансіонат закрили на карантин. Заклад закритий був в комісії ТПТНС з вівторка на повну ізоляцію в зв'язку з випадками ковіду. Але цей випадок не пов'язаний, тому що знайшли тіло підопічного вранці у вівторок, коли ще заклад не перейшов на повну ізоляцію. Чому так сталося? Встановить слідство, але людина страдала психологічними розладами, частковою втратою пам'яті. І заклад не є закритий. Підопічні мають право переміщуватись по території геріатричного пансіонату. Це не є закритий заклад доти, доки він не був в ізоляції. Нагадаю, 10 серпня у Петриківському обласному геріатричному пансіонаті зафіксували спалах коронавірусу. Його закрили на 14 днів карантину. Упродовж цього часу ці працівники та медперсонал проживають у геріатричному пансіонаті. Таке рішення прийняли 11 серпня на засіданні обласної комісії техногенно-екологічної безпеки, розповіла епідеміологиня Світлана Маціпура. За її словами, вчора 238 особам із пансіонату зробили тести на COVID-19. Станом на сьогодні, на ранок, в геріатричному Петриківському обласному геріатричному пансіонаті 64 лабораторно підтверджених випадків COVID-19.
Це у нас серед 18 працівників закладу і 46 підопічних. За добу коронавірус підтвердили у 76 жителів Тернопільщини. Це майже вдвічі більше випадків, аніж учора, розповіла епідеміологиня обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За її словами, вчора вірусологи обстежили 587 осіб. Кременецький район – 4 випадки, місто Тернопіль – 20, Тернопільський район – 36, Чортківський район – 3, Гусятинський – 5, Теребовлянський – 1, Підволочиський – 1, Бережанський – 6 випадків. Всього підтверджено COVID-19 у 3 дітей та 6 медиків. Загалом, як розповіла епідеміологиня, з початку пандемії в області методом полімеразно-ланцюгової реакції, який дає змогу виявити коронавірус в організмі людини з першого дня захворювання, обстежили 41 283 особи, COVID-19 підтвердили у 3490 жителів Тернопільщини, 2286 з яких вже одужали, і 44 людини померли через ускладнення. Світлана Маціпура каже, щоденно в обласному лабораторному центрі обстежують від 300 до 700 людей. У Тернополі стартувала вступна кампанія на бакалаврат. Цьогоріч на місяць пізніше через пандемію коронавірусу і має відбуватися з дотриманням карантинних вимог. Зокрема, виступники і члени приймальної комісії у захисних масках, а на вході до вишу мають вимірювати температуру. Випускники шкіл подають документи через електронну систему, а ті, хто закінчив училище, особисто розповів відповідальний секретар приймальної комісії Тернопільського технічного університету Володимир Кобельник. Як подають документи у технічному і медичному університетах Тернополя, Діана Ярошенко дізнавалася. Це черга на вступ до Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського. Вікторія Іванович стоїть тут близько 10 хвилин. Каже, щоб подати сюди документи, 2 години їхала автобусом з села Чабарівка Гусятинського району. Я після коледжу фармацевтом вчилась. Люди, в більшості аптекарі, хочуть провізора на роботу. Давид Пушинський – випускник 2-ї школи у Збаражі. Каже, це перший університет, куди він подає документи. Я складав з НОО з математики, біології, української мови і хімії. Коефіцієнтами середній бал вийшов приблизно 170. Шанс є бути зарахованим на державний бюджет. Якщо не бюджет, то, думаю, контракт, контрактне навчання – це точно. Давид Пушинський подав документи через електронний кабінет. Відповідальний секретар приймальної комісії Ігор Драч розповідає, цьогоріч планують набрати близько 1000 студентів. За його словами, мінімальний бал, щоб подати сюди документи – 150. Цьогоріч є медицина, стоматологія, фармація, промислова фармація, медсестринство, парамедицина. Крім того, є магістерська програма громадського здоров'я і фізична терапія, ерготерапія, бакалавр та магістр. А це Тернопільський технічний університет. Відповідальний секретар приймальної комісії вишу Володимир Кобельник розповідає, як цьогоріч подають документи в цей університет в умовах карантину. Проводиться замір температури, на вході всі заходять тільки в масках, дотримуються дистанції. Кожен у нас розділений вступ по факультетну сторону відбіркової комісії. Так, щоб не було великого скупчення, на кожній відбірковій комісії проводиться набір на окремі спеціальності, які є на конкретному факультеті. Так само на кожній відбірковій комісії всі працюють в масках, дотримуються дистанції, щоб не було багато вступників, не заходило в аудиторію. Батькам рекомендують залишатися на коридорах. За словами Володимира Кобельника, у технічному університеті мінімальний вступний бал для прийому документів – 125. У виші є 27 бакалаврських спеціальностей. У цьому кабінеті викладачі університету допомагають абітурієнтам подавати документи на перший курс через електронний кабінет. Тетяна Лісовська розповідає, за день заявки на вступ подають до 20 людей. З сьогоднішнього дня подача заявок, то сьогодні не вдалося багато людей, тобто до 10, через те, що висить система, сервер висить. Віталій Баран – третій, хто звернувся до неї за допомогою, розповіла Тетяна Лісовська. Абітурієнт каже, планує вступити на спеціальність транспортні технології. Трошки зависає, це комп'ютер, тут нічого не більше. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.
У Тернополі є 4 університети – економічний, педагогічний, медичний і технічний. Подати документи на вступ можна до 22 серпня, розповів відповідальний секретар приймальної комісії медуніверситету Ігор Драч. За перший день вступної кампанії до Тернопільського економічного університету абітурієнти подали понад 1100 заяв, до педагогічного – 815, до технічного – 337 і до медичного університету – 302 заяви, повідомили відповідальні секретарі приймальних комісій цих університетів. Нагадаю, минулоріч вступна кампанія розпочалася 10 липня, закінчилася 22-го. 20-метровий стяг України привезли до Тернополя зі Львова. Це всеукраїнська акція прапроєднання, яку до Дня Незалежності організувала громадська організація «Справа громад», розповів представник організації в Тернополі Михайло Паламарчук. За його словами, стяг передають містами України. У кожному з них місцеві жителі пишуть на ньому побажання. У Тернополі до акції долучилися 60 людей. Акція розпочинається на театральному майдані Тернополя. Далі учасники вирушають на набережну Тернопільського ставу. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! До акції «Прапор єдності» долучилася тернополянка Ганна Овсяна. Каже, дізналася про захід у соцмережах. Ця акція для мене означає мою любов до України, до її вільності і незалежності, унітарності. І тому для мене прапор – це є символ всього того, крові тих героїв, які загинули. На набережній ставу тернополяни залишають на прапорі свої побажання. Своє ім'я на полотні написав 8-річний тернополянин Кирило Карий. На акцію він прийшов разом з мамою. Я хочу, щоб моя дитина виросла в цій країні, любила цю країну, і ця країна була такою, як ми всі захочемо. Акцію «Прапор єдності» розпочали 24 червня в Полтаві. Саме там членкині громадської організації «Справа громад» пошили 20-метровий прапор, каже представник цієї організації в Тернополі Михайло Паламарчук. Суть акції – це об'єднати всю Україну навколо синьо-жовтого полотна, навколо нашого національного прапора, показати, що ми єдині. Прапор вже промандрував, починаючи з Полтави, Чернігів, Суми, Харків. Херсон, Одеса, Запоріжжя, Миколаїв, повернув на наш на захід України, був в Чернівцях, був в Коломиї, був в Івано-Франківську, був в Ужгороді, вчора був у Львові. Далі прапор передадуть до Хмельницького, каже Михайло Паламарчук. А завершиться акція 24 серпня в День Незалежності України у Києві. Там стяг пронесуть на Марші Гідності. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. 25 пенсіонерів танцювали у парку здоров'я у Тернополі. Заняття відбулося у ретро-стилі. Його організували працівники міського центру соціального обслуговування населення, розповіла завідувачка відділення цього центру Марія Бісовська. Заняття тривало близько години. Як це було, Світлана Лазорик бачила. Заняття розпочали з танцювальної розминки. Її проводить волонтер Сергій Губарєв. Поєдно кілька різних танцювальних елементів, відповідно, ми їх протанцьовуємо по наростаючі. Від більш повільних, така ніби якраз танцюємось, до більш таких динамічних, рухомих, для того, щоб просто, як то кажуть, дати більшого навантаження, дати більшого запалу, щоб піднявся настрій, було гарно танцювати. Танцювати вальс пенсіонер вчить поетеса Леся Любарська. Я вже чую з боку справа і зліва, як жінки говорять, о Боже, вже заряд буде на цілий день. Тобто це, тут не можна сказати, що це не потрібно, чи це дасть якийсь негатив. Це позитив, просто треба перейти, пересилити, встати. А ми ж ліниві ж. Тернополянка Людмила Червінська танцює в територіальному центрі 2 роки. Дуже подобається. На свіжому воздусі, повітря гарне, і гуртом тут весело, і музика грає, і будемо зараз і співати, і якісь шашлики, я бачу, готуємо. Цікаво буде. В емоційному плані це дає такий настрій на цілий день. Дуже мені подобається. Окрім вальсу, учасники заняття танцюють також польку, акомпонує їм на баяні Павло Коваль.
треба, щоб більше рухалися, щоб земля дудніла, щоб кожна танцювати добре вміла. Ну, чекайте, я би хтось грав, то я би трошки потанцював, а так нема кому, то я мушу грати. Цьогоріч це друге танцювальне заняття у ретро-стилі, яке організовує Центр соціального обслуговування, каже завідувачка відділення цього центру Марія Бісовська. Це для того, щоб наші відвідувачі мали можливість згадати свою молодість, адже це така популярна музика середини минулого століття. Для того, щоб вони відпочивали своє задоволення, мали хороший настрій. Ну і це свого роду антидепресант у боротьбі проти коронавірусу. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ще одне таке танцювальне заняття планують організувати у вересні, каже Марія Бісовська. За її словами, у денному відділенні Тернопільського центру соціального обслуговування населення на обліку 1700 осіб. На площі Зірок у Києві встановили зірку художнику українського живопису з Тернопільщини, лауреату Національної премії України імені Тараса Шевченка Івану Марчуку. На зірці розмістили QR-код, який можна відсканувати з допомогою смартфону і прочитати про досягнення художника, розповіла керівниця проєкту «Площа Зірок» Тетяна Атаджанова. Також Івану Марчуку вручили орден ОБСЄ за мир і стабільність. Івану Марчуку 84, він народився у Москалівці на Лановеччині. У 1996 році став заслуженим художником України, через рік – лауреатом премії України імені Тараса Шевченка. У 2007 році Івана Марчука внесли до британського рейтингу 100 геніїв сучасності, а в 2016-му художника нагородили орденом Свободи. У доробку митця близько 5 тисяч картин, провів понад 150 персональних виставок, є близько 50 колективних, його роботи експонуються також за кордоном. Площа Зірок – це всеукраїнський соціальний проєкт, мета якого – популяризувати національну культуру, українське мистецтво і спорт, каже керівниця проєкту Тетяна Атаджанова. За її словами, наразі на площі разом із зіркою Івана Марчука 45 зірок. Перші 9 розмістили у 2015 році. Зірки на площі Зірок з'являються за результатами кількох етапів відбору і засновані на рекомендаціях експертної комісії. До неї входять представники громадськості, експерти медіаринку і представники громадського об'єднання «Спільна перемога» і «Гулівер», каже Тетяна Атаджанова. На площі також є зірка біатлоністки Олени Підгрушної з Тернопільщини і гурту «Скай», лідером якого є тернополянин Олег Собчук. На сьогодні у мене все. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.